Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось Україна переживає уже 60-й тиждень великої повномасштабної війни, військового вторгнення, яку російський окупант приніс на нашу землю. Але ми і сьогодні хочемо, щоб увесь світ почув, всі глави церков усвідомили, що Україна є, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Патріарша фундація «Мудра справа» доправила благодійну допомогу у Дарницький район Києва. Допомогу отримали 100 дарничан і внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають у столиці. До України доправили черговий гуманітарний вантаж від папи Франциска. Вантажівка, заповнена ліками, генераторами та багатьма іншими речами, прибула до Харкова. Осередок Української греко-католицької церкви біля собору Святої Софії в Римі став місцем збору та відправки гуманітарної допомоги. У Києві відбувся перший випуск військових капеланів. Вони закінчили курси підвищення кваліфікації із питань військового капеланства Збройних сил України. Подія відбулась у соборі Святої Софії Премудрості Божої. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав разом із предстоятелем Православної церкви України Блаженнішим Епіфанієм благословили військовий прапор служби військового капеланства Збройних сил України. Серед 30 військових душпастерів – 4 – капелани Української греко-католицької церкви. У Славутичі помолилися за визволення з полону воїнів-гвардійців із Чорнобильської атомної електростанції. Захисники понад рік у російському полоні. Наприкінці березня 2022 року окупанти залишили Чорнобильську атомну електростанцію і забрали зі собою полонених українських військових. Отець і глава Української греко-католицької церкви закликав до молитви за полонених нацгвардійців. У 21-му населеному пункті Донецької області оголосили примусову евакуацію дітей. Вивезти планують 126 неповнолітніх. В області працюють 5 евакуаційних екіпажів поліції «Білі Янголи» на броньованих автомобілях. Росіяни обстріляли селище Олексієво-Дружківка поблизу Краматорська. За попередніми даними, вони поцілили в житловий сектор касетними боєприпасами. Загинули 2 людини, ще 4 цивільних поранені. Папа Франциск зустрівся у Ватикані з душпастирями молоді Української греко-католицької церкви. Члени делегації, яку очолює голова комісії, отець Ростислав Пендюк, взяли участь у загальній аудієнції зі Святішим Отцем. Під час зустрічі розповіли про становище молоді в Україні в часі війни та важливість паломництва до Лісабона під час Світового дня молоді. Багато хто сьогодні запитує, що означає молитися за мир в Україні? Чому деколи ті, хто стоїть збоку і на нас споглядає, моляться за мир, а українці, Україна моляться за перемогу? Що означає для українського народу така природня, справжня християнська молитва за мир? Ми сьогодні є свідками, що саме поняття миру зазнає профанації, зазнає мутації. Свого часу, коли російський агресор розпочав війну проти Грузії, почав уживати такого типу формулу, як примушування до миру, і то збройною агресією, силою танків, силою вбивств і крові. Ми сьогодні часом відчуваємо, що багато хто розглагольствує про мир в Україні, але начебто стоїть осторонь. Для багатьох сьогодні говорити про мир в Україні і так легко. Немов би йшлося про якусь ідею філософську чи богословську. Хтось сьогодні говорить про мир, будучи цілком поза реальністю, контекстом війни в Україні. І часом ми відчуваємо, що говориться про мир як нагоду дати передишку російському агресорові, щоб він ще більше зібрав війська і знову
продовжив свою вбивчу справу в Україні. Тому зболене українське серце, такого типу дипломатичні, політичні, філософські, жорстокі міркування про мир в Україні, сприймає дуже болюче. Для нас в Україні мир означає перемога. Чому? Тому що не може бути справжнього миру, коли продовжує страждати український народ. Не буде справжнього миру до тої миті, поки останній окупант не покине українську землю. Ми не можемо серйозно говорити про будь-які виміри поняття миру, якщо в катівнях катують наших дівчат і хлопців, коли плачуть українські матері і діти, коли на українські міста і села падають російські бомби. Українське серце не може примиритися з війною, не може примиритися з окупацією, з втратою українських земель саме через те, що там, на тих землях, продовжують рити братські могили. І кожного дня туди закопують десятки, сотні тіл невинно закатованих людей. Українці не можуть говорити про мир, коли росіяни викрали тисячі українських дітей, яких ще треба повернути додому. Перемога для України означатиме момент, коли всі сини і доньки України знову зберуться разом, за одним столом, як одна велика родина. Мир для України означає перестати страждати через військову російську агресію. Можливо, сьогодні немає у світі більшого народу, який би так хотів миру, як це сьогодні хоче саме народ України. Але ми хочемо справжнього миру, а не якогось поняття, яке далеке від реальності. Мир наступить тоді, коли перестануть плакати українські матері і діти. Ми сьогодні молимося: Боже, поблагослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. При тій нагоді всіх хочу привітати із святами світлого праздника Воскресіння Христового. Усіх тих, які святкує за григоріанським календарем, григоріанською пасхалією, вітаю вас з тим святом, словами «Христос воскрес!». Всі ті, які входять у Страсний тиждень і прямують до Воскресіння, запрошую глибоко переживати таїнство Пасхи Христової, яке включає в себе Христові страсті, Його смерть на Христі, але теж і справжнє, реальне, світле Воскресіння. Разом до Воскресіння. Нехай Господь Бог усіх нас попровадить у тому святому часі.